Служба безпеки України запобігла терористичному акту в центрі Києва. Про це повідомив радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. За його словами, силами контррозвідки вдалося попередити теракт, який збиралися здійснити Анастасія Коваленко. 17 грудня вона автобусом прибула з Луганська до столиці. Вибуховий пристрій містився в сумці, яку жінка планувала залишити поблизу будинку профспілок. Рухаючись центром Києва, Коваленко в телефонному режимі виконувала вказівки кадрового офіцера головного розвідувального управління Росії Костянтина Мартинова, який останні 4 місяці перебуває в Луганській області. Радник СБУ зазначив, що Коваленко кожні 5 хвилин зв'язувалася зі своїм куратором і отримувала інструкції, а коли контакт перервався, заметушилася і була спіймана українськими спецслужбами. Маса вибухової речовини в сумці становила 3 кілограми в тротиловому еквіваленті. За словами Маркіяна Лубківського, якби пристрій таки спрацював, то діаметр розльоту осколків становив би до 500 метрів. Метою був теракт у людному місці. Цей випадок шокував навіть тих співробітників Служби безпеки України, наших контррозвідників, які багато чого бачили в своєму житті. Я прошу усіх пам'ятати, що ситуація є тривожною. Наші недруги, наші вороги намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, розхитати мир і спокій в Україні.